Терпінню час від часу може настати кінець. Тож, як насправді тепер треба поводити себе у суді, аби не зловживати терпінням суддів? І які нас за це чекають покарання можливі? Про це будемо говорити з гостею в нашій студії. Це адвокатка Оксана Хорошенюк. Пані Оксано, вітаємо. Вітаю вас. Добрий день. Ну, отже, Верховна Рада остаточно ухвалила законопроєкт, який дозволить Вищому антикорупційному суду карати за вияви неповаги до суддів. Проєкт закону під номером 5490 у другому читанні підтримав 281 нардеп. Голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін зазначив, що закон дає право суддям Вищого антикорупційного суду притягувати учасників процесу до адмінвідповідальності за неповагу до суду. Зацитую, у той час, як суддя будь-якого суду мав право штрафувати за неповагу до суду, судді Вищого антикорупційного такого права раніше не мали. Через це, наприклад, обвинувачуваний екс-нардеп Дмитро Крючков дозволяв собі прийти п'яним у судове засідання. Або екс-керівник держкомпанії «Схід ГЗК» Руслан Журило погрожував і хамив, чи не на кожному засіданні. Зацитую, «закрой хавальник, смотри, какой я дерзкий», кричав Журило. Не відставали від підопічних і окремі адвокати, які не реагували на зауваження суддів, принижували їх, відверто хамили, а часом навіть погрожували. Ну і пан Шабунін на власній сторінці у Фейсбуці опублікував відео відповідного змісту. Давайте ми його подивимось. А ви хто? Суддя? Я не суддя, я просто дайте суддя. Суддя, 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 суддя. Скільки живе виправи, скажіть, будь ласка. І що ви вживали? Потребляння тільки роботу і перевинені на сторону, на сторону, запівати. І скільки ж ви випили алкогольної оцієї горілки? Я вже випив. На жаль, вищі спеціалізовані суди не є серед суб'єктів, які могли би вас притягнути за недоповагу до суду. Перш за все, це важливе питання, чому вищі антикорупційні суди до цього моменту не були серед цих суб'єктів, які можуть штрафувати чи накладати будь-яку відповідальність за неповагу до суду? Ну, почнемо з того, що дійсно були прийняті зміни до, не зміни, а так і називається закон від 25.01.22 року, це про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, саме щодо повноважень вищих спеціалізованих судів з розгляду справ про адміністративні правопорушення. Ну, даний закон, він є такий досить коротенький, але, як бачите з репортажу, відповідно, підґрунтя для прийняття цього законодавчого акту, очевидно, були. Я вам хочу повідомити про те, що неповага до суду – це традиційна існуюча норма в Кодексі України про адміністративні правопорушення. І, напевно, що хотіла би почати все ж таки з нашої загальної культури поведінки. Тобто, якби загальна культура поведінки учасників процесу відповідала нормам етики, моралі і таке інше, то, відповідно, держава не мусила б реагувати шляхом прийняття відповідних норм права і шляхом накладення відповідної відповідальності. Чому? Це питання не до адвоката, не до суду, це питання до нашого законотворця, до Верховної Ради України, чому саме існувала норма саме в такій редакції, де фактично не було повноваження вищих спеціалізованих судів щодо накладення відповідних стягнень і до притягнення до адміністративної відповідальності в даному випадку. Якщо про українців говорити, чи відчують вони на собі дію цього законопроєкту? Чи відчували вже раніше так дію того, що як треба поводити себе правильно у суді і були якісь певні правила поведінки, чи зараз щось зміниться?
Ну, мені не хотілося б переходити на певні особистості і на поведінку саме у залі судового засідання. Я би почала з того, що зала судового засідання і, відповідно, приміщення суду, і сам судовий процес – це прояв судової гілки влади. Якщо особа звертається до суду за вирішенням спору відповідного, а це може бути і цивільний спір, і притягнення до адміністративної відповідальності, і кримінальне провадження, то, відповідно, вона зобов'язана в силу певних процесуальних норм підкорятися відповідним діям і вимогам головуючого. Є певні поведінки до учасників процесу, правила поведінки, вони чітко регламентовані. Наприклад, всі пояснення сторони дають стоячи. Вони повинні шанобливо ставитись до інших учасників процесу. Під час судового процесу будь-хто з учасників процесу до суду може звернутися тільки або шановний суд, або ваша честь. Це те, що прописане в кодексі відповідному, або ось я взяла з собою кримінально-процесуальний кодекс, це, відповідно, може бути цивільний процесуальний кодекс, кодекс адміністративного судочинства. Тобто це чітко регламентована процедура поведінки в суді. Вона є обов'язковою для всіх, в тому числі для суду. Щодо порядку дій, щодо порядку висловлювань. Наприклад, якщо почати з цивільних справ, ви звертаєтесь, наприклад, за вирішенням спору про визначення місця проживання дітей. Так, давайте візьмемо так, щоб було зрозуміло. Позивається до суду, до відповідача, звертається через суд першої інстанції мати дитини. Якщо вона є позивачем, вона наділена повноваженням, правом першої давати пояснення по суті спору. Не можна перебивати, чому звернулася, відповідно. Надалі дає своє заперечення, відповідно, відповідач по справі. Якщо це такий спір, який ми з вами обумовили, це залучається орган опіки і піклування, він надає свою позицію по справі. Тобто, уявімо собі, що я мама, ви тато, скажімо, і ми починаємо виясняти це в суді, привселюдно, те, що не передбачено нормами права, а переходимо на якісь особистості, особисті відносини, те, що ми не встигли завершити дома, це неправильно. Тому держава вимушена реагувати шляхом прийняття відповідного процедурного законодавства щодо поведінки в залі суду. А от за вашу практику, українці ознайомлені з цими правилами звичайно, поведінки? Звичайно. І я далека від думки, наприклад, якби ви звернулися до суду, ви би прийшли і на вимогу, ну, як то театр починається з вішалки, так і, відповідно, судове провадження починається з канцелярії суду, з вимог дій судового розпорядника, якому ви хто такі заявляєте? Чому? У вас особа, яка відповідальна за перебування у вас в приміщенні суду, запитує прізвище, ім'я по батькові, пропонує надати свій документ для того, щоб передати, відповідно, і зафіксувати, хто з сторін з'явився. Тобто, це нормальні такі відносини, процедурно врегульовані, і які свідчать про нашу загальну культуру, розумієте? В першу чергу, про загальну культуру. Крім того, якщо мова йде, от я чула, у вас є репортаж з представником адвокатської спільноти, у нас є правила адвокатської етики. У нас неприпустимо будь-яке висловлювання щодо колег або щодо сторін у справі в відповідній формі, яка, скажімо так, дискредитує адвокатську професію. За це настає дисциплінарна відповідальність адвоката, розумієте? І тому вести мову про те, що це є нормою поведінки, це некоректно, скажімо так. І, звичайно, якщо це зала судового засідання, якщо це певний вид провадження, ми просто вимушені дотримуватись тих правил поведінки, які встановила держава для всіх учасників процесу. В тому числі і для суду, будемо так говорити. Ну, ось прийняті зараз ті правила, які є, загалом відповідальність за неповагу до суду, так? Так. Це є накладення штрафу, виправні роботи та адміністративний арешт. І до того ж, ще судовий збір. Так. Наразі це 352,5 гривень. У випадку притягнення, так, покладається судовий збір на ту сторону, яка притягується до відповідальності. Ну, з вашого дозволу, готуючись до передачі,
Я так для себе розмежувала і проаналізувала ті рішення судів, які містяться у відкритій базі даних. Це єдиний реєстр судових рішень, які трапляються загалом випадки. Звичайно, є норма, яка встановлює правила поведінки. І, до речі, ця норма звучить як неповага до суду, що виразилась там і перераховуються відповідні дії. Тобто, що таке неповага? Для мене неповага сприймається з одного боку. Так, я маю певну межу і, відповідно, сприймаю це як загально прийняте висловлювання. Інша особа по-іншому. До чого я веду? Що існує все ж таки якась широка така дискреція щодо правильного сприйняття тих висловів, які були адресовані в сторону, в тому числі, суду. Але, повертаючись до нашого єдиного державного реєстру судових рішень, які рішення загалом існують в єдиному реєстрі? Це не підкорення розпорядженням головуючого, крик на головуючого, звичайно. Якщо йде правомірна вимога щодо припинення, скажімо, певної поведінки, певних висловлювань в адресу чи то суду, чи то інших учасників процесу, ми говоримо про те, що головуючий суддя, відповідно, зробив зауваження, і його вимога щодо припинення – це є непідкорення розпорядженням головуючого. Далі. Перебування в нетверезому стані або зухвале поводження. Це також категорія, яку можна все ж таки оцінити, хоча з іншого боку може йти мова, скажімо, про те, хто встановив перебування особи в нетверезому стані. Можливо, це такі загальні прояви певної поведінки, яка проявилася у невластивому для людини місці. Тобто, якщо ми говоримо, що коли ми керуємо авто в нетверезому стані, проводяться відповідні лабораторні дослідження, що відбувається там. Але такі рішення існують. Вчинення дій, що унеможливлюють проведення судового засідання. Є таке судове рішення. Це відсутність реакції на зауваження головуючого і нецензурна лайка в судовому засіданні. Тобто, обговорюючи це питання, я думаю, будь-хто погодиться з тим, що такі дії є неприпустимими. І якщо вони мають місце в судовому засіданні, то за це особа має нести відповідно відповідальність. Інше, скажімо, судове рішення, на яке я натрапила в єдиному реєстрі судових рішень, це, наприклад, там невідповідність одягу учасника провадження у залі судового засідання. Ну, що таке невідповідність одягу? Для мене це прийнятне, там, коли в літню пору, скажімо, оголене плече або там відвертий одяг в іншому плані, чи, як було в судовому рішенні, прибув судове засідання у шортах, які там певною довжиною свідчили про те, що вони… або в спортивному костюмі, можливо. Так, але… Почнемо з того, що в нас немає єдиних етичних вимог щодо відвідувачів в залі судового засідання. І перед тим, як притягати до відповідальності за такою вимогою, то доречно говорити про встановлення якихось єдиних правил перебування в суді саме по відповідній формі одягу. Тому що у нас в юристів є таке поняття, як дискреція – це повноваження на власний розсуд, в даному випадку суду, щодо притягнення. Оця широка дискреція, вона все ж таки повинна мати певні рамки, певні межі, тому що завжди є дві сторони, і, як нас прийнято говорити, завжди є дві правди. Послухали одну правду, тепер послухаємо іншу правду. Тому що певна особа в чомусь, можливо, хоче таким чином привернути увагу до певної події, яка трапилась в житті, викликати якийсь резонанс, але, звичайно, неприпустимі ті речі, про які ми з вами вели мову. Ну, ось, якщо говорити відповідальність, яку будуть нести, це штрафи, як я вже казав, правні роботи, адміністративний арешт. Які штрафи, якого розміру можуть бути накладені? І чи достатньо цього розміру? Чи вони злякають громадян, так, і фактично вони більше не будуть повторювати ту поведінку? Бачите, як на моїй практиці, скажімо, такої адміністративної розгляду такої адміністративної справи в порядку
Кодексу про адміністративні правопорушення не було. Скажімо, мало місце під час розгляду кримінального провадження, коли певна неетична поведінка була з боку обвинуваченого. Але це обмежилось зауваженням головуючого про неприпустимість такої поведінки. Тобто це було зроблено в межах кримінально-процесуального законодавства. Якщо говорити про нашу 185-ту зі значком 3, це саме прояв неповаги до суду або Конституційного суду. І, до речі, повертаючись наперед, я хочу якось акцентувати увагу на тому, що це все ж таки законопроект у нас. Законодавчий акт набирає законної сили з моменту його підписання, але не раніше дня оприлюднення. Тобто ми має місце, коли 25.01 цей законопроект був прийнятий Верховною Радою, проте станом на сьогоднішній день портал Верховної Ради містить інформацію, що це передано на підпис. Ми не говоримо про законодавчий акт, який набрав законної сили. Так ось, в Кодексі про адміністративні правопорушення ця адміністративна відповідальність градується в залежності від ступеня суспільної небезпечності такого діяння. Якщо ми говоримо про частину першу, а це неповага до суду, що виразилась в злісному ухиленні від явки в суд, свідка, потерпілого, позивача, відповідача, непідкорені заявлених осіб, інших громадян, розпорядженню головуючого, це буде відповідальність у вигляді штрафу від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів. Далі частина друга говорить, що можуть мати таке місце ті самі діяння, але вже повторно протягом року після накладення такого штрафу відповідальність відповідно посилюється. Тобто, якщо говорити про конкретний вид відповідальності, то ми бачимо, що це градується від і до, і в залежності від конкретних дій особи, які були вчинені, вперше, не вперше, в якій формі вони виразились, до кого вони адресовані, і це рішення буде прийматися судом. До речі, я би хотіла сказати і наголосити на тому, що у випадку притягнення до адміністративної відповідальності такий процес має свою стадії, коли особа притягається до адміністративної відповідальності. По-перше, це має бути порушено провадження і вже в порядку Кодексу про адміністративні правопорушення. Далі, це йде розгляд справи про адміністративні правопорушення і, відповідно, виконання такої постанови, якою притягнуто. Тобто і ще має бути суд над тим, що був суд. Так. Якось. Уявіть собі ситуацію, коли я образила, скажімо, свідка в процесі, або там я як свідок не з'являлася. Тобто, якщо мова йде про те, що особа присутня в залі судового засідання, і вона вчиняє певні дії, які підпадають під ознаки даного адміністративного правопорушення, суд має право оголосити перерву і перейти до розгляду справи про адміністративне правопорушення. Або негайно після закінчення відповідного судового засідання. Так, якщо особа присутня в залі судового засідання. А якщо не присутня, чи не є це таким, можна сказати, витком додатковим бюрократії і загалом бюрократичного механізму, що суд над судом відбувається, знову ж таки, повторення така? Ну, ви розумієте, це ви говорите з точки зору позивача. Так. Але якщо говорити про те, що, наприклад, ви свідок в суді, вас відверто ображають, а рівень вашої культури вам не дозволяє відповісти тим самим, і рівень правової вашої культури, ви знаєте свої правила поведінки, максимум, що ви можете зробити, це звернутися до головуючого судді і звернути увагу на невідповідність. Ви ж не будете там такими самими словами відповідати, скажімо, тому що ви зовсім іншого бачення нашої судової системи, і ви звернулися до суду для того, щоб вирішити спір. І тут потрібно мати на увазі ще й те, що суд – це специфічний орган. В суді не буває, майже, скажімо, не буває таких мирних процедур, за виключенням там правил, справ окремого провадження, де встановлюються певні факти. Як правило, там вирішується спір. Чи цивільний, чи притягнення особи до кримінальної відповідальності, чи до адміністративної – це завжди конфлікт.
І в цьому конфлікті не кожен з нас, на жаль, вміє себе достойно повести. Тому, на моє глибоке переконання, без аналізу певних особистостей, я вважаю, що така норма є виправданою. Вона все ж таки спонукає учасників процесу до коректної поведінки в залі судового засідання. Пані Оксано, ви стикалися ось з такими проявами неповаги до суду за свою практику? Я, здається, говорила про те, що, наприклад, через засоби масової інформації або в мережі, там, в соціальній мережі я бачила, що люди хизуються навіть такими проявами неповаги. Але мої справи – це більшості Хмельницький міськрайонний суд, окремі суди Хмельницької області. Відвертої неповаги до суду я не спостерігала.